Жителів Одеського регіону поменшало на 10 106 осіб. Про це повідомили у Головному управлінні статистики області. Порівняно із січнем-вереснем 2020 року обсяг природного скорочення населення регіону збільшився на 5 261 особу. При цьому в області у січні-вересні народилося 14 445 людей, а померли 28 559 жителів. У самій Одесі за цей період населення скоротилося на 3 511 осіб, але містян усе ще понад мільйон. Відзначу, Організація Об'єднаних Націй у серпні оприлюднила прогноз демографічного процесу в Україні на найближче десятиліття. Експерти ООН з'ясували, що населення України скорочується одним із найшвидших у світі темпів та, ймовірно, зменшиться до 35 мільйонів до 2050 року.